dobry, witam serdecznie. Bardzo się cieszę z zaproszenia na konferencję. Miło mi było przyjechać i poznać piękny WUF. Niniejszy referat jest pewną kompromisem, jaki zawarliśmy z panem dyrektorem, ponieważ ja chciałam przedstawić analizę rynku wydawniczego, polskiego rynku wydawniczego dotyczącego literatury górskiej. Jednak po rozmowach z panem dyrektorem temat wyjawił się polski rynek e-booków na przykładzie literatury górskiej. Пані Беата, всіх вітаю, дякую за запрошення. Тема сьогоднішньої доповіді пані Беати – це є певний компроміс, оскільки пані Беата хотіла спеціалізовану саме доповідь про електронні книжки, саме з літератури про гори. Однак після наших там, інтернет-дискусій ми все-таки узагальнили цю тему, взагалі поговорити про польський ринок електронних книг і в цьому контексті вже пізніше згадати про літературу про гори. Отож, польський ринок електронних книг. Dlatego referat będzie się składał z dwóch części. Pierwsza właśnie będzie dotyczyła ważnych, istotnych informacji dotyczących rynku i e-booków, a w drugiej części przedstawię dostępną literaturę górską właśnie w formie e-booków. Тому реферат буде складатися з двох частин. В першій частині ми поговоримо загалом про польський ринок електронних книг, а в другій частині ми поговоримо власне про літературу про гори, саме про електронні книги. Хотіла розпочати від цитату, який видає мені тут істотний. Чим є контакт з книжкою, з текстом, з інформацією? Jest naturalną, nieodzowną częścią życia codziennego, narzędziem zdobywania informacji, rozwiązywaniem problemów, sposobem interpretowania doświadczeń oraz pomocą w poznawaniu świata i siebie. Chciałaby pani rozpocząć z cytaty, jaka jest ważną w naszej сьогоднішній доповіді. Чим є контакт з книжкою? Це є натуральний, невідривна частина щоденного життя. Це є інструмент для здобуття інформації, розв'язку проблемів, способом інтерпретації досвіду і допомогою в пізнанню світу і самого себе. Чим є книжка? Дзisiaj книжка – то кожна postać tekstu, czy tradycyjny dokument piśmienniczy o określonej liczbie stron, czy e-book, treść zapisana w formie elektronicznej, która wymaga odpowiedniego nośnika i odpowiedniego sprzętu do odczytania zawartości. Чим є книжка сьогодні? Книжка сьогодні – це як традиційний документ, так, як на паперовому носії, що має певну кількість сторінок, так само і електронна книжка. Електронна книжка, зміст якої збережений в електронному файлі і яка потребує відповідного програмного забезпечення, щоб можна було її відчитати. Очевидно, належить повідати про сучасних бадах і залетах e-booku. Для читальника літератури бурської найбільш істотним елементом то є квестія rozmiarów i wagi urządzenia, które można zabrać w górę. Niestety te urządzenia ze względu na swoją delikatność tak, jeszcze nie są w powszechnym użytku w turystyce górskiej i w kontekście czytania książek literatury. My mówimy o e-booki. То, звичайно, ми можемо говорити про переваги електронних книг та про недоліки електронних книг порівняно з книгами паперовими. І що стосується саме книг про гори, звичайно, що вони потрібні людям, які беруть з собою ці електронні книги в гори. І електронні книжки, як пристрої, самі ці пристрої є рідери, вони є доволі делікатними і, звичайно, вони можуть бути пошкоджені в горах, і тому от, власне, ці технічні характеристики, їхня там стійкість є доволі важливою. Тут
są wymienione wszystkie zalety, które udało mi się zgromadzić. Może wspomnę również o tym, że e-czytniki w tej chwili pojawiają się w tornistrach śląskich u dzieci pojawiają się w tornistrach dzieci w wieku szkolnym, gdyż takie pilotażowe projekty są realizowane na Śląsku. Електронні книжки, тут зараз є перелік, які є переваги електронних книжок, всі ми їх не будемо називати, однак одна з них є, що діти в шкільному віці, так, на Шльонську, так. Що електронні книжки вже починають витісняти, правильно? Витісняти традиційні паперові книжки вже на шкільному рівні, так, у шкільному віці. Серед бадів і буків істотна є сцена, яка є ще в Польщі істотним гамунцем популяризації власне тих е-читників. Ще одною вадою, яка є істотна для Польщі, це є ціна цих електронних, саме зараз мова про електронні рідери, так, про пристрої, вдає достатньо високою. Як вигляда польський ринок e-booków? Вількість ринку трещі цифрові, динаміка його взросту залежить, між іншими, від лічби урządzeń до читання, którzy posiadają klienci, od liczby tytułów, które są dostępne oraz od polityki cenowej. Jak rozwija się rynek elektronnych knyg w Polsce? Więc zależy od trzech czynników. To od kilkusti elektronnych przystrojów dla czytania knyg do nazw elektronnych knyg, jakie są dostępne dla zawantażenia i od cenowej polityki tych i innych. A czego pragną klienci? No pragną kupić jak najtańszą książkę i odczytać na jak najtańszym e-czytniku urządzeniu. Zwyczajno, każdy korzystacz pragnie kupić jak najdroższą książkę i jak najdroższy przystrój, za pomocą jakiego on może przeczytać tę książkę. Tutaj mamy taką krótką infografikę przedstawiającą rozwój e-booków tak na świecie, jak i w Polsce, od 1971 roku, czyli od projektu Gutenberga do chwili obecnej, do 2016. Zwrócę uwagę na kilka istotnych elementów. Tu my widzimy infografikę rozwoju e-booków od 1971 roku, od projektu Gutenberga i aż do сьогодні, до 2016 року. І зараз ми кілька моментів, які є важливими в цій історії. 1998 екран LCD. Який екран? LCD. В 1998 році з'являється екран LCD. В 2007 так появляється перший читник з е-паперу. 2007 з'являється е-папір. 2004 в Польщі перші е-читники Kindle. В 2004 році в Польщі з'являються електронні читунки від Kindle. Істотна дата є рік 2008, коли на ринку, польському ринку e-booków з'являється księgarnia Virtualo. 2008 дуже важливий рік, коли на польському ринку з'являється онлайн-магазин, книжковий онлайн-магазин Virtualo. Łączy się z Empikiem i wprowadza do oferty wydawniczej e-booki. Pojednuje się w 2010 roku z Empikiem, tak, i proponuje elektronne książki dla kupiwli. W 2012 rok zmiana zabezpieczeń z DSD na Watermark. Zmiana забезпечення ЗСД на Watermark. В 2014 році появився читник відпорний на кушу і воду, Pocketbook Aqua.
2014-му з'являється водостійкий, видосніка електронна книжка e-book. Pocketbook Aqua. І obecnym, istotnym problemem, który ma się rozwiązać w 2016 roku, który rzutuje na całą politykę wydawniczą e-booków, to jest VAT na wydawnictwa elektroniczne. Na książki w Polsce wynosi on obecnie 5%, na e-booki jako usługi elektroniczne 23%. To jest podatek? Tak, podatek. 2016 році, ну це, я так розумію, податок, як наше ПДВ, він становить на електронні книжки 26%, так, а на електронні пристрої 5%. На книжки 5%, а на електронні, так, на e-booki 23%. Тут високі податки. Jakie formaty obecnie są dostępne na polskim rynku e-booków? Zaczynaliśmy oczywiście od tego podstawowego, czyli PDF-u, który nie jest takim formatem typowym, jest bardziej zbliżony do książkowy. W tej chwili dominujący mamy Mobi i e-book. Formaty wszyscy my znamy, w Polsce tak samo tam z najpopularniejszych to PDF, EPUB i Mobi. Kilka infografik dotyczących korzystania z e-booków w ostatnim dziesięcioleciu. 2010 rok to była ta data zmianki, teraz te najnowsze dane statystyczne po zmianie i wprowadzeniu na rynek tej księgarni wirtualnej. To jest w Polsce. W Polsce, tak. Далі ми побачимо кілька графіків та діаграм, що стосується використання електронних книжок власне в Польщі. Прошу побачити, 2014 рок читальництво e-booków то є заледве 12%, довші тексти електронічні 32%, аудіобуки 21%. Прошу зауважити, що у 2012 році електронних книг читало лише 12%, що доволі мало. Невеликий теж є закуп, так, книжок в найновших форматах. Ще при закупі до 50 злотих, так, домінує книжка паперова. Зміна дотичить вже того останнього прогу повищей 3000 злотих. Тут бачимо, що книжки дешевші до 50 злотих, все рівно тут домінують e-booки, однак всі далі, які є дорожчі, все-таки книжка паперова все рівно залишається популярнішою. Які урządzenia були використані до читання текстів і книжок електронічних? Домінуючим, як Państwo побачать, dominującym jest jeszcze laptop 60-62%, czytniki to zaledwie 2%. Jaki przystrój wykorzystuje się w tych rokach? Bacimy, że w serii laptop zawsze jest najpopularniejszym i elektroniczne książki to wszystko na wszystko jakieś 2%. Czego szukają czytelnicy w książkach tradycyjnych, a w książkach elektronicznych. Jeszcze z sentymentu wybierają tradycyjną postać książki, prawie 80-kilka%. Що вибирає для себе користувачі, більшість з них вибирає все-таки паперові, контакт з паперовою книжкою, що становить більше 80%. Kolejna infografika przedstawia nam, co kupują najczęściej e-czytelnicy. Największą ilość 19,5% to kryminał i sensacja, 12% literatura obyczajowa i piękna, romanse 5,5%, fantastyka, science fiction i literatura faktu i biografie, czyli ta moja literatura górska 5,8%. Тут яка тематика книг, що саме купується,
Так, що ми там маємо якісь детективи, так найбільше. Так, кримінал, сенсація. Кримінал і сенсація. Література обичайова і пікна. Це художня література. Ну, бачимо, що лідирують по відсотках більше такі розважальні змісти. Яка є середня ціна e-booka в 2015 року? То са дані на перший і третій квартал 2015 року. То є 19,80 злотих. Станом на 2015 рік середня ціна e-booku – це є 19,80 польських злотих. Тут маємо ще виклес, так? Sprzedaży netto e-booków według wirtualu. W 2010 roku, kiedy wirtual została założona, to są 2 miliony, tak, zysków, a w 2015 osiągnięto 60 milionów zysków sprzedaży, w 2016 ma osiągnąć 85 milionów. Тут на даному графіку бачимо, які є прибутки від продажу e-booків саме на цьому порталі віртуалу, що в 2010 році це було, якщо якихось там 25 мільйонів, то зараз вже становить 60, і дана тенденція повинна тільки зростати і збільшуватися в наступних роках. Істотна є теж лічба доступних титулів, так? W wersji cyfrowej oferowanej przez Virtualo. 2010 rok to raptem było 7 tysięcy tytułów e-booków. W 2015 osiągnęliśmy liczbę 43 tysięcy tytułów. Ну і так само зростає кількість назв книжок. Якщо в 2010 році це було якихось 6-7 тисяч, то зараз ми маємо 43 тисячі назв електронних книг. Бестселери 2015 року, Блекаута, Марсіана, Ігнів. І тут ми маємо лідери продаж за 2015 рік. Перший це ж хто? Блекаут. Блекаут, Марсіанин і Гнів. Який є профіль e-читальника? Хто користується електронними книжками? Є типовим набивцем e-booka є особа молода, віку 23-44 лет. Це молода особа, 25-44 років. Зазвичай по студіях і мешкаюча в дужих місцевостях повыше 200 тисяч мешканців. По студіях то вища освіта. Вище важно з вищою освітою і живуть в містах понад 200 тисяч, які мають понад 200 тисяч населення. І 75% тієї баданої популяції читає książki друковані e-booki, 2% виключно e-booki і 7% не читає в ogóle. Так. 71% читає і електронні книжки, і друковані, 14% виключно e-booki. Тільки електронні книжки і 7% взагалі не читає. І тут маємо найгарніші читані формати: Mobi, e-book і ще вчасно традиційний PDF 11. Ну і серед найпопулярніших форматів: Mobi, e-book і далі PDF. Mężczyzna 56% stanowią mężczyźni i 44% kobiety i średnio czyta 2,5 książki miesięcznie, rocznie 300, czyli około 30 książek, to jest to więcej niż tradycyjny czytelnik książki papierowej. Więcej czyta. Читачі електронних книг майже порівняно, 56% все-таки чоловіків читають вони, так, скільки, майже три книжки, так? Чи ксьомшки? Дві і пів книжки. І все-таки ті, хто використовують саме електронні книжки, вони читають більше загалом за рік, ніж ті, хто читають паперові книжки. Wśród których
to zaledwie 8% w całości księgozbiorów. Tradycyjne księgozbiory to 15% i brak jakichkolwiek książek 16%. To jest biblioteki domaśnie. Домове księгозбір. Та домашні бібліотеки, як право бачите, вони становлять все рівно 8% є електронних книг. 8, так? 8, так. 8. А, ну і якийсь відсоток взагалі 16, так? Взагалі не мають книжок. Так, праві 16% нема, а то були жодних. І зараз, може тут не буде мовити, початок літератури мужської. Można znaleźć już w trzecim, można znaleźć u faraona Amonochotapa III w XV wieku w relacji ze zdobycia Kaukazu. Приклад літератури про гори можна вже знайти у фараона Амонхотепа III в 15-му столітті до нашої ери. Również mamy relacje Petrarki z wejścia na maszczyt Mont Blanc w 1336 roku. Petrarka tak samo pro tego pieniądza na Mont Blanc w 14 stuleciu. W polskiej literaturze turystycznej istotną datą i nazwiską jest Stanisław Staszic, 1815 rok, Oziębiorówskie Karpaty i inny gór i równin Polski. Для Польщі це основна дата 1815 рік, Станіслав Ростович, про Карпати і інні гори і рівнини Польщі. Як можемо поділити, на які обшари літератури людської? Są to książки, są то часописьма і інні друки зварки. Як ми можемо поділити літературу про гори, це як книжки, це є журнали і інші друковані альбоми, каталоги. В цій першій категорії, відносячись до książek, маємо 5 поділів. Są to вірші, оповідання і повісті, оперуючи фікцією літературською і тематично зв'язані з горами. Маємо різні форми літератури документальної, і о тій буду хотіла поговорити. Literatura specjalistyczna, czyli przewodniki turystyczne i wspinaczkowe, literatura popularno-naukowa i naukowa związana z turystyką oraz z innymi rodzajami, na przykład fotografia, katalogi czy foldery. Серед книжок ми можемо виділити 5 категорій. Це є вірші, оповідання, повісті, це є різні форми документальної літератури, про яку ми будемо далі говорити, це література спеціальна, література популярно-наукова, яка пов'язана зі спортом та туризмом, і деякі там фотоальбоми і так далі. Я займуся тільки представленням тієї єдної, так, з широко розумілих аспектів літератури. Ми будемо говорити тільки про цей один аспект літератури про гори, літературу документарну. Це є з конкретних подорожів, біографій, автобіографій та спогадів. Вśród видавців літератури гурської маємо споро видавництв, спеціалізуючих в цього типу літератури. Proszę zwrócić uwagę na Annapurne, na Bezdroża, Góry Books, Montaj Quest, wydawnictwo Stapis z Katowic, czy wydawnictwo AT z Krakowa. To jest wszystko polskie wydawnictwo. To są wszystko polskie wydawnictwa specjalizujące się w literaturze ruskiej. Jak wy patrzycie, bo u nas jest wielki перелік wydawnictw, jakie specjalizują się tylko polskie wydawnictwa, jakie specjalizują się na wydaniu literatury pro góry. W literaturze górskiej istotne miejsce zajmują serie wydawnicze. Tutaj mamy seria Literatura Górska na świecie, około 50 tytułów w tradycyjnej, tak, w tradycyjnej wydawnictwie papierowym. Книжкові серії саме в літературі про гори так само займають особливе положення. Seria prezentująca literaturę górską, seria AT z Trójkątem z Krakowa, również ta postać tradycyjna.
Так. Інша серія книг, там з Кракова, теж має вона там кілька так підсерій, і вони доступні в традиційному форматі. Нагороди для książek polskich są przyznawane na festiwalu filmów polskich od 1999 roku. Jest to książka górska imienia Władysława Buławskiego i druga postać honorująca książki górskie to nagroda literacka imienia Władysława Krukowskiego. Нагороди. Так, цей ринок, бачите, має ще й нагороди спеціальні саме для книжок про гори. Дві з них найважливіше, це є Ксьомшка Гурська року, а другий це є так, забув, нагорода імені Владислава Криковського. І зараз приходжу до вибраних e-booków literatury górskiej. W kanonie książek górskich możemy znaleźć około 200-300 tytułów pozycji tradycyjnych w postaci e-booków od 2010 roku. Zlokalizowano 20 pozycji e-booków. My możemy zaraz перейти na перелік e-booków, які саме з літератури про гори, на конкретні приклади, і зараз ми їх маємо 20 в цьому даному перегляді. 20 титулів. 20 назв. Ну, це є небагато, тільки 20. Тільки 20. І тут маємо приклади тих e-booków і інформації, які заміщають księgarnie в закресі тих титулів. Маємо autorstwo, mamy wydawnictwo, mamy kategoria literatura faktu, format MOBIK, EPUB, EB, tak? Zazwyczaj jest to ta trójca tradycyjna, mamy ilość stron w wersji papierowej i dla porównania dwie ceny. Cena książki tradycyjnej i cena książki e-book. My tu możemy переглянути, jakie metadanie tam dodaються na сторінках інтернет-магазинів. Всі звичайні дані, окрім того, що є вказана ціна за книжку паперову, а так само ціна за книжку електронну. Я ще можу звернути увагу на титул цієї книжки «Всього за Еверест» Джона Кракауера. Є то хіба найсумніша книжка гурська, номінована в 1998 року до нагороди Пуліцера. Книжка «Усе за Еверест» є, мабуть, найсумніша з книжок про гори, і вона була в 98-му році номінована на Пулітцерівську премію. Хто ще інтересує тематикою Гімалаїв, віє, що дотичить вона релації 96-го року і трагедії, де згинуло понад 8 спиначів. В ній розповідається про трагедію 96-го року, коли при підкоренні Евересту загинуло біля 8 осіб. Колейним титулом теж «Всього за Еверест», теж Джона Кракауера, інне видавництво «Мафлі», інна категорія, категорія подорожнича і два формати «Епі» і «Мобі». Знову маємо ту саму книжку і так само представлені в різних форматах в ЕПАП та мові. Колейний текст «Загиньоне», видавництво «Мафлі» і нема поданого формату, бо це всі три. Інша книжка «Той, що загинув», «Загибой». Але тут ми не бачимо форматів, тому що всі вони три були, здається, подані. Tutaj może szybko przedstawię tylko te tytuły. Mają Państwo typ, tak, literatura faktu, mają Państwo wydawnictwo, są podane formaty, są podane ceny. No tu my szybko переглянемо nazwę, бачимо, że можете всі metadania по книжку, там деякі з них поглянути, яка ціна, яка назва, хто автор. Брод Пік, небо і пекло, то теж трагедія на Брод Піку в 2013 році, згинуло двох поляків. Це так само трагедія на Брод Піку в 2013 році, де загинуло двоє поляків. Колейна
pozycja, długi film o miłości, powrót na rozpiku też dotyczy tej samej sytuacji, wydawnictwo Znak i format epok i mobil. Це так само про трагедію на Бритпіку, інша книжка від іншого видавця. Kolejny tytuł, Uciec jak najwyżej, biografia Wandy Rutkiewicz, wydawcą Iskry i format PDF. Інша книжка, формати тут представлені, видавництво Іскри. Anna Purna, Góra kobiet, dotyczy też wyprawy kobiet na owianą złą sławą górę Anna Purna, wydawnictwem Jour National i format Mobi i Epoch. Ніша книжка в традиційних форматах про жіночу експедицію на Анна Пурну. Tutaj jest porównanie i zestawienie tego tytułu w poszczególnych księgarniach i porównanie cen, tak powyżej 36 zł. No i tu bачимо порівняння цієї книжки про Анну Пурну в різних інтернет-магазинах і бачимо, що всюди вони коштують дорожче, ніж 30 zł. Siódmy tytuł, Everest na pewno śmierć, Stefana Michana i Beka Blatresa, też dotyczy tragedii z 96 roku. Ще одна книжка про трагедію на Евересті. Kolejny tytuł dotyczy Everestu. Everest Góra Gór przedstawia historię wspinania i zdobycia się tego, wspinania i zdobycia tego szczytu, wydawnictwo Bezdroża i dwa formaty. Cena 31,99. Ще одна книжка про те, як підкорює Еверест від видавництва Бездоріжжя. Nie będę może wszystkich omawiać, tylko same tytuły. Eiger, wyśniony Johna Krakauera. Просто будемо називати назви книг Eiger. Góry на опак, czyli розмови о чеканні Ольги Моравської. Góry на опак, czyli розмови о чеканні. Przesunąć horyzont Martyny Wojciechowskiej. Пересунути горизонт. Wspinaczka Буркєєва. Скава ласка, якось так. I tutaj dla przykładu kolejny tytuł, Watacha w podróży, czyli Himalaje na cztery mapy, łapy, gdzie mamy porównanie i podane są rozmiary plików do pobrania w poszczególnych formatach. I tu mamy jeszcze jedną książkę i тут особливість представлення, що можна переглянути в якому форматі, скільки вона має обсягу в мегабайтах. І тут титули тексту традиційних в постаті друкованої. Тут ми маємо назви друкованих книг. Приклади шати графічної. Приклади їх обкладинок. Далі титули. Ще назви в друкованій формі. І на закінчення хотіла представити останню, найновшу позицію. Є то автобіографія Кшиштофа Вєліцького. І наостанок автобіографія Кшиштофа Вєліцького. Która została, pierwszy tom został wydany w 2014, drugi tom w 2015 roku, ale w formacie tradycyjnym, nie e-booku. Przepraszam, a kto to jest? Krzysztof Wielicki. Tak. Jest to Polak, piąty zdobywca korony Himalajów, Tyszanin z pochodzenia. To jest п'ятий поляк, який підкорив Еверест, і це його книжка, мій вибір. Це є перший том цієї книжки, який з'явився в 2014 році, однак поки що немає в електронному форматі. То треба ще може зазначити, що живучий хімалайста Полак, бо більшість наших слав, як Кучка, Буткевич, нестети. Ну, який зараз живий, тому що
інших немає. Єдиний поляк, який зараз вже є, який підкорив Еверест. Ні, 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 ні. Є ще більше, але хоч не то, чи наші світові гімалаїсти нестати зостали в Гімалаях. А вони не підкорили Гімалаї? Не покожевлі Гімалаї? Згінять в Гімалаї? Згінять. А він є? Є він не як єдиний, а як нелічний, який здобув корону Гімалаю в житті, як нелічний Полак. Добре. I na zakończenie cytat z tej książki, o której mówiłam, Krzysztofa Wielickiego. Sam chodzi po górach, sam zdobywa Himalaje, sam pisze, ale nie czyta książek alpinistycznych. Tak, sam autor zdobywa Himalaje, chodzi po górach, ale sam nie czyta książek dla alpinistów. Dziękuję za uwagę.